Зі самого ранку у Львові патрульні в очікуванні гостей. Приїзд під грифом «таємно». Та вже після обіду зі соцмереж голови ЛОВА та начальника сухопутної академії стає відомо. У Львові прем'єр-міністр Денис Шмигаль та заступник головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковник Микола Балан. Київська делегація приїхала на випускний. В Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного сьогодні складали присягу на вірність Україні ще вчорашні курсанти. Урочистості відбувалися на полігоні. Через онлайн-зв'язок до вітань доєднався і президент України Володимир Зеленський. Привітав він не тільки львівських, а й одеських випускників. Там у військовій академії сьогодні теж випускний. Я вітаю вас із тим, що ви маєте можливість зробити частиною своєї долі історичну українську перемогу. Перемогу, про яку мріяли наші люди багатьох поколінь. Перемогу, якої так давно не вистачало українському народу. Панове офіцери, вже скоро ви вирушаєте у діючу армію, в наші сили оборони. Будьте хоробрими і бережіть своїх солдат. Завжди і всюди дбайте про честь своїх підрозділів. Вірте у себе та вірте в Україну. Особисто привітати львівських офіцерів приїхав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. З міркувань безпеки його візит, як і сама церемонія, відбувалася в таємниці без журналістів. Сьогодні немає просто військовослужбовців. Сьогодні кожен із вас – захисник України. Кожен із вас – офіцер перемоги. Дякуємо вашим батькам, які виховали патріотів, написав прем'єр у себе на Facebook-сторінці. Це вдруге від початку широкомасштабної російської агресії академія випускає поповнення офіцерського корпусу Збройних сил України. Вже у Львові Денис Шмигаль вшанував пам'ять загиблих українських героїв на Личаківському кладовищі. Вже після цього кортеж прем'єра покинув місто.